Започаткували імені стипендія, конкурс наукових робіт і встановили на головному корпусі барельєф. Так, в Хмельницькому університеті управління та права імені Леоніда Юзькова вшанували пам'ять загиблого торік міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, розповідає ректор університету Олег Омельчук. За його словами, Денис Монастирський у 2002 році закінчив їхній навчальний заклад, а з 2005 по 2016 рік викладав у ньому. Рішенням вченої ради нашого університету було ініційовано запровадження іменної стипендії для кращих студентів юридичного факультету. Також запроваджено конкурс студентських наукових робіт саме з тієї тематики, проблематики наукової, над якою працював Денис Анатолійович. Олена Черняк навчалась із Денисом Монастирським в університеті, а потім разом у ньому викладали. Він дуже різносторонньою людиною був, йому подобалася культура, йому подобалося мистецтво, в нього були особливі такі релігійні, чи якісь емоційні погляди, і це завжди викликало повагу. Його зовнішній вигляд завжди був прикладом для такого стилю науковця, стилю впевненого юриста. Дмитро Виговський навчався в аспірантурі разом із Денисом Монастирським та 3 роки проживав разом із ним у столичному гуртожитку. Каже, Денис дуже любив природу і свою матір Аллу Борисівну. Я був впевнений, що він буде законодавцем. От народний депутат, і коли він став народним депутатом, я не здивувався ні трохи. А от те, що він погодився, це для мене стало сюрпризом. І перше, що я зробив, кажу: Денис, вітаю, співчуваю. У 1997 році Денис Монастирський закінчив 11-й А-клас Хмельницького міського колегіуму. Його він закінчив із срібною медаллю. Сьогодні ми завітали до навчального закладу, щоб поспілкуватись із вчителями, які пам'ятають Дениса Монастирського. Він був з моїх хлопців. Я завжди вважала, що він піде програмістом. Він був універсальний учень. Він не тільки в мене показував такі видатні здібності. Ну, я би так характеризував, як зразок. Зразок у навчанні, зразок у поведінці. Сусіди сім'ї Монастирських кажуть, Дениса любили. Що попросиш, то обов'язково поможе тобі, от, розкаже. У нас про нього дуже гарна згадка. Я тут цвіти сажу, і він завжди каже, у вас такі гарні цвіти, дуже, дуже завжди хвалити. От, і коли я почула, що він загинув, я цілу неділю плакала. За словами Станіслава Крука, він познайомився з Денисом Монастирським, коли тому було 17. Каже, їх об'єднувала культура. Якраз культура є тим основним стержнем в житті Дениса Анатолійовича, яка вклала, внесла великий вклад в його становлення, в його свідомість, його відношення до світу. І як формування нового керівника майбутнього. Станіслав Крук каже, спочатку був помічником народного депутата Дениса Монастирського, а коли він очолив міністерство, став його радником. Коли йому запропонували йти міністром, він мені телефонує, виходячи із президента, я говорю, Станіслав Леонідович, так і так, от, мені пропонують цю посаду. Я говорю, що йди. Бо якраз такі люди мають і міняти державні установи. Денис Монастирський був нетиповим міністром, реформатором, плани якого обірвала раптова загибель, каже Денис Крук. Він був кремірований, ось, і часть праху були привезені в Хмельницькому, і ми тут якраз розвіяли на Богу. Цей процес приходить разом з мамою. Нагадаємо, 18 січня минулого року на Київщині розбився гелікоптер ДСНС. Серед загиблих було 2 хмельничан – міністр внутрішніх справ Денис Монастирський і заступниця керівника патронатної служби МВС Тетяна Шутяк. Наталія Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.